Вибачте, прервалася трансляція. Отже, я хотів розповісти вам, що саме відбувалося тієї ночі, коли були розігнані студенти. Спочатку знизу Майдану Незалежності була спроба завести частини від ялинки, і разом з ними заїхала машина, яка завезла металеву огорожу. Її розгружали люди в камуфляжній формі. Зазвичай в такій формі працюють ті благоустрій. Але серед них були люди, які були в спортивних штанях. Тобто в таких спортивних штанях на роботу взимку холодну погоду не виходять. Це були так само тітушки. Вони розгрузили, перше за все, огорожу і розширили майданчик, огорожений майданчик внизу. Молодь вишикувалась в шеренгу коло них для того, щоб не дозволити їм. Щоб вони не піднялись вище, ніж той майданчик, де була ялинка. Поки це відбувалося, на територію Майдану зайшло декілька, мав десятки, я не можу сказати кілька, але було достатньо багато провокаторів, які, крім іншого, тримали з собою палиці металеві і палиці дерев'яні. А потім, знову ж таки, той момент, коли це відбувалося, людей коло стели було замало, і вони могли зайти якби всередину цього табору. Потім інше дійство почалося, коли вгорі почали завозити будку для катка. І тоді люди всі кинулися, зрозуміли, що це в іншому куті Майдану, і люди кинулись туди до будки, щоб її перешкодити заїжджати. І саме той момент, коли люди кинулись нагору до цього місця, до цієї будки, зсередини мітингувальників дійсно полетіли палиці і дерев'яні палки. Люди, котрі в той день чергували, це медичні працівники, вони кажуть, що серед нас вже були запущені ці провокатори, які мали всі ці речі, і саме вони кидали в машини кидали палки металеві і дерев'яні палки. І саме ця провокація була дійсно спланована, і коли ми, як тільки це почалося, тоді... Як тільки це почалося, то згори почав йти ОМОН і дуже швидко оціплював територію, на якій були діти. Вони їх загнали до стели, оточили їх по колу і не випускали жодну людину від тіля. Тобто це відбулося за декілька хвилин, дуже професійно вони працювали. І далі почали бити кійками. Жодна людина не могла від тіля вийти. Вони вхоплювали людей, окремих людей, тягнули їх по сходах, і люди падали по сходах, могли побитися, і потім вони лежачих людей добивали просто кійками. І я знову ж таки наголошую на те, що люди, які чергували всередині, вони бачили цих провокаторів, вони бачили людей, які зайшли туди з металевими дерев'яними палками, і саме вони кидали це в машину, яка заїжджала. Тобто це була спланована провокація, і зараз на неї можна посилатися, можна казати про це, але ми саме своїми глазами бачили цих людей. Я знімався все зовні, я бачив ці палки, як це все летіло, і стверджую, що жодної агресії у тих людей, які там були, це були студенти, жодної агресії не було. Вони єдине, що не могли зробити, це вишикуватись в шеренгу, взятися за руки і таким чином захищати стелу, навколо якої вони згуртувалися. Це спланована провокація і власне, не мотивована жорстокість, яка була використана владою. Матеріалі, знаєте, там оп, туди, сюди. Отже, не пустили людей поки що пити, грітися. З'явилися якісь... Стоїть ця колона, яка хотіла потрапити всередину. Там є... Продовжуються якісь перемови депутата. Щонайменше три шеренги внутрішніх військ з щитами. Їм холодно, вони тупцюють. Щитами дрігають. Так.
щити тримають в руках, а з іншого боку мітингувальники, їх мало, їх одна-дві шеренги, серед них є жінки, літні люди, але за охороною, тобто за внутрішніми військами є барикада, і там так само є люди. Тобто, якби військові опинилися між двома кордонами людей. Не дають їм поєднатися, я знову ж таки не пускають людей грітися. Тобто зараз питання в тому, в кого витримка більша, в кого хто здатен тримати далі. Кого тягли краще? Так, хлопці пропонують вставати на сторону народу. Кожного на сторону народу теплі валенки. Американські валенки. Я чекаю нашу роботу. Слизько. Я тут пусто. Люди з інтернету пишуть, скажи внутрішнім військам, щоб переходили на сторону народу і не мерзли. Це до вас звертаються. Сьогодні підвищення отримали. Так, дійсно, це мітингувальників має бути декілька разів більше, але знову ж таки, тактика, яку зараз використовують внутрішні війська, вони концентрують свої сили навколо однієї з барикад і її демонтують, і потім якби можуть ці ж самі війська використати для іншої барикади. Це одне з пояснень, тому що їх в локальному місті може бути більше, вони краще налагоджений зв'язок і вони більш мобільні, бо переміщуються. Але все-таки я не думаю, що саме в цьому місті ініціантів більше. Тобто десь мабуть, приблизно, але можливо навіть більше, бо я всіх просто не бачу. Я не знаю, скільки людей є всередині барикади. Тобто майдану, нужно подняться по верху по транспорту. Дякую, хлопці. Це дуже важливо периметр тримати. Кличко звертається до людей, які чергують, про те, що це дуже важливий периметр, але як краще його тримати, вони зараз радяться з керівником охорони. Достатньо багато телебачення. Ближче ніхто не підходить, тут присутня тільки преса, будь ласка. Преса спілкується з Віталієм Володимировичем. Зараз чаю принесуть. Хлопці зараз тепло принесуть. У нас там бульйон є. Кличко обіцяє та чай та бульйон. Можливо, це трохи підтримує хлопців, бо все-таки їх не пустили до бочок з вогнем, де вони могли погрітися. Так, дійсно, ви зараз потрібні на Майдані, якщо є.